сьогодні, 10 грудня 2017 року. Ми зараз знаходимося в наметовому містечку біля Верховної Ради. Пішов сніг. Погодні умови ускладнюються. Але ж це все-таки зима. Біля кухні зараз роздають їжу. Людей досить багато. Людей багато в палатках. Така ситуація зараз тут біля Верховної Ради, ви бачите. Різні плакати. Підготовлений кирпич. По-російськи, по-українськи цегла для оборони наметового містечка. Тому що були напади силовиків уже на наметове містечко, була порізана крайня палатка. Це в той день, коли був викрадений Михайло Саакашвілі. Ось ви бачите на вулиці Грушевського, де кухня і цілий ряд наметів. Це рух визволення тут стоїть. Цивільний корпус «Донбас» в самому Маріїнському парку. Також багато наметів. Багато людей. Тут такий ось кордон. Діжка з вогнем, де можна погрітися. Це біля отелю Київ. І далі ми підемо за колоною маршу за імпічмент, яка йде. Наразі ми бачимо хвіст цієї колони. Колона маршу за імпічмент пішли на Аскольдовий провулок 3А, де знаходиться ІТТ СБУ Києва і Київської області. Ось люди ще йдуть, супроводжує поліція, декілька екіпажів патрульної поліції, і також, бачите, автобус. Погодні умови погіршились, де сніг, трохи слизько, але людей все ж таки багато. Люди не розійшлись, люди вірять все таки в свої сили, що вони можуть щось змінити в цій країні. Вони розуміють, що залежить все від самих людей. Далі включимося з Аскольдового провулку. Покажемо, що там відбувається. Слідкуйте за нашими репортажами. Підписуйтесь на канал, фейсбуки. З вами був Сергій Новиков.